Ну що ж, доброго ранку, друзі. Триває ранок на М-студію. Як ми обіцяли, повертаємося до вас не самі. Наш постійний гість, друг, заслужений артист України Іван Пилипець. Можна вже сказати welcome to home. Раді бачити тебе. Привіт, Вань. Ну що, як справи? Дуже класно, якщо вважати, що поїзд 29-й так файно їхав з Києва, що я просто був у захваті. Дуже швидко їхав, що не можна було і заспати, але все нормально, я приїхав. Слава Богу, і сьогодні я в Закарпатті буду співати. Ми помітили, що ти приходиш у нас на ефір якраз після Києва. Напевно, на Закарпатті лише цією метою їздиш. Ну, слава Богу, що мене беруть тільки на М-студіо. Добре, давай з тобою спочатку поговоримо про благодійний концерт. Ми знаємо, що сьогодні відбудеться один благодійний концерт. Розкажи трошки про нього більше. Сьогодні у місті Виноградів буде благодійний концерт на підтримку молодого хлопця, який має онкозахворювання, і будуть збирати кошти. І вони мені подзвонили, я цих людей навіть і не знаю, але запросили. Тому деякі мої колеги, друзі кажуть, що якщо б ми там ходили туди-сюди, то дуже будуть багато запрошувати. Але є таке відчуття, що треба все одно йти, і треба добру справу робити, і не треба тогося бояти. Я не знаю, чомусь люди бояться. Я знаю, грошей не дамо, але зможемо, може, зібрати людей, і вони дадуть грошей, і все буде класно. А чи часто зазвичай? Знаємо, що маєш досвід вже в подібних концертах. Так, то є постійно, але інколи є такі пропозиції, що там починають придумовувати, дайте нам гроші, поможіть перепостити, якась там фірма дасть 32 гривні. Якось то все не вірю, краще збирати концерти, збирати людей, розповідати напряму, що це має відбуватися, і таким чином рятувати молодече життя. До ще одного заходу, до ще однієї події, я думаю, важливо, в твоєму житті переходимо. Це веселка на Тисою. Розкажи про це, нагадай, що, де, коли, чи приймаються заявки. На якому етапі зараз підготовка, можливо? Підготовка йде повним ходом. Так як я нещодавно часу з жовтня місяця працюю в університеті культури і мистецтв Михайла Поправського. Пам'ятаємо. Це була штука. І мені будуть допомагати режисери з 4-го і 3-го курсу. Вони погодилися прийти як на практику. Ну, слава Богу, вже є речі впливу, вони хочуть прийти в Закарпаття, відпочити. Зокрема, побачити нашу гарну Нарцисову долину, якщо вона ще буде цвісти у травні місяці. І 9-12 травня відбудеться фестиваль, вже 13-й за ліком. Заявки приймаються, будуть дуже гарні учасники з всієї України, із-за кордону, із Молдови, із Грузії, із Румунії, із Венгрії цього року планують бути. Тому я думаю, що все буде класно. Міжнародний фестиваль. Так, і всі області нашої країни. А розкажи про формат, як все буде відбуватися? Ну, так, як і завжди, це в рамках святкування Дня міста Хуста. Це друга неділя травня. І, звісно, що основним спонсором є наша міська рада, яка підтримує цей захід. І я дуже щасливий, тому я взагалі був у шоці, коли була Карпатська Україна, 80-та річниця, до речі. І такий класний у нас театр. Той, що був в Мукачеві. Дякую, Мукачево. Тепер він є в Хусті. І такий театр забабахали, що я просто був у шоці і захваті. Я думаю, що в інстаграмі обов'язково я поділюся своїми світлинами і зніму таке спеціальне відео, де буде відбуватися конкурсна програма. Це два дні. Це 10-11, 9-го заїзд, 10-11 півфінал і фінал. Гала-концерт на площі, де багато людей, гарні враження, емоції. Ну і буде, може, якась зірка недорого. Стосовно учасників, які критерії до них, які вимоги ставиш? Це є 4 вікові групи. Це 9-11 років, 12-13, 14-16 і 17 і старше. Тобто десь до 25 років. І учасники з усієї країни, вони дуже готуються, тому що це є цілі студії. Це люди, які займаються щодня вокалом, які готують номери. І цього року, що ми перший раз ввели, звісно, я експериментую, тому що був у нас 2 пісні мали виконуватися українською мовою і зарубіжний хіт. Цього року я повністю відрубав всі хіти, нехай українську пісню, музику роблять сучасну, прикольну, таку, як в Америці. Тому тільки українська пісня. І є багато учасників, які не приїдуть із-за того, що вони привикли когось купірувати і так далі. А ми за індивідуальність, за професійність. Ну і так у нас все буде класно. Ну, а на цей момент яка вже кількість учасників зареєстрована? Уже є десь приблизно до 50 заявок.
бо у нас заявки приймаються до 20 квітня, і всього тільки 100 учасників буде. Більше ми приймати не можемо, тому що треба їх всіх послухати. На чолі з Олександром Злотником, це наш голова журі, ректор Інституту музики імені Глієра. Це не реклама, це просто бренд український. І Олександр Йосипович у нас голова журі. І буде всього 7 членів журі. Це Наталія Коваль із міста Новояворівськ Львівської області. Вона директор фестивалю «Молода Галичина». Це Антон Копитін, переможець «Голос України». Андрій Лученко, суперфіналіст «Голос України». Лука, такий співак, хороший. Людмила Лошкіна, вона із Кишинева, Молдови, з Грузії, Ірма Гвініашвілі, Ірма Ревазіна. Це, до речі, викладач у Києві, яка викладає самих учить зірок, і «Врємя і стекло», всі до неї ходять. Вони щось співати не вміють, але вони все щось старають. Вона з них щось витискає, до речі. Ну і коли співаєш під фанеру, теж нормально. Вони добре співають. Ну я не про «Врємя і стекло», я про інше. І тут така штука, що... Кош, я одного, напевно, назвав, так? Чи всіх назову членів журі? Не знаємо. Ну, може, сьомим я буду. Ну, але я там є директором того фестивалю. Цікаво те, що люди приїжджають, люблять наше Закарпаття. І головне, це якби популяризація. Я дуже прошу тих усіх людей, зробіть дорогу до Хуста, бо то просто капець. Люди, коли дивляться, і тут шлях, тільки напрямок, то треба ся хрестити двома руками, двома ногами, або лишатися в Мукачі і співати тут. Веселка над Латорицею. Це болюче питання, але тим не менше, розкажи про складнощі, окрім доріг наших закарпатських. Ні, ну це, напевно, найбільша складність, yeah. тому що всі, у нас є такий навіть анекдот, каже, зрозумів адвокат, що не можна задавати справа серйозна, що не можна суддю називати кумом. Справа серйозна, що не можна суддю називати кумом. Так і в нас кумовство, слава Богу, працює. У нас дуже багато друзів, всі, які будуть приймати і проживання, і харчування, і всі до того докладаються. І, зокрема, різні заклади, які харчувати будуть, і Бограч на полонині, все то роблять наші спонсори, тому дай їм Боже здоров'я. Супер. Ну, тобто, власне, все йде як по маслу, підготовка триває. Ну, по маслу побачимо. Головне, щоб не далі вилами по воді. От, наприклад, вже багато років організовується цей фестиваль «Веселка на Тисою». Що буде нового в цьому році? Ну, я вже сказав, що буде нове, що то українське виконання української пісні. Зокрема, ну, що буде нове? Новий у нас театр. Новий театр, і там дуже я хочу цього року, бо було звук, світло, буде мультимедіа величезна, буде здоровий екран, 6х4 стояти ззаді учасники, де будуть їхні транслюватися кліпи, якщо в них є. Тому що тепер такі потреби учасників чудо-не райдери висилають, що вони хочуть, бо було на конкурсі. Тому це такі спілки тих усіх фестивалів України, які збираються по всій країні. Я до них у журі, потім вони до мене в журі. І теж їм не треба почти гроші платити. І така дружба. Що далі? Ну, от які плани надалі? Окрім того, що фестиваль відбудеться, відбудеться успішно, ми це знаємо. Які в тебе особисто плани? Планів дуже багато. Я вже тепер думав випускати новий альбом, четвертий, до речі, за ліком, де вже будуть кращі пісні, будуть кращий звук. Але він вийде після «Веселки над Тисою». До кінця травня вийде альбом четвертий. Ну і 1 червня, на День захисту дітей, я планую зробити масштабний концерт разом з нашими хустянами. Сан Сановича, знаєш? Сан Сановича знають всі, так. І буде концерт, як Бог поможе, в місті Прага, нашій Закарпатці. Видять закарпатські вечорниці так в жарю, що... Ну там саме прикольно то, що ти береш в оренду величезний зал, організатори то все роблять, там ти можеш з собою принести, як наші закарпатці. Я коли був на Маланці, там одразу так і з'явилася ідея 1 червня зробити концерт. Люди приходять, все спокійно дивляться, концерт, це офіційна частина, і після того починається, там столи, крісла, і наші люди починають. І як у нас кажуть, клієнти, всі нормальні закарпатці. Ковбаска, голубці, пікниця, солонина. Гостинні. Ти будеш 50 грам? Кажу, та ні, люди добрі, я на роботі, я не буду. І то так буде приблизно, тому і будуть закарпатські вечорниці. Люди з собою принесуть усе, повеселяться, потанцюють і будуть продовжувати заробляти гроші і тримати Закарпаття як бренд у всій нашій країні.
Тільки дороги і все, більше нічого. Щодо цей, щодо кліпів, чи плануєш щось знімати? Пам'ятаю, що ти комусь обіцяв знятися в кліпі навіть. Так. Я думаю, що ця чарівна ведуча все винувата, любить закарпатці, тому що вона такі мені такі умови поставила, що мені дуже важко з ними справитися. В неї дуже ревнивий жених, коротше, не знаю, як Сашка попаде туди, але її параметричні дані дозволяють нам. Ой, як добре. Хоч кудись вони дозволяють. Тим паче, пісня називається «Дай мі, мила, дай мі». Що найближчим часом будемо знімати. Так що, Сашка, якщо пройдеш кастинг, чекай запрошення. Дякуємо тобі за те, що завітав. Тож ти казав, наступний раз в червні орієнтовно такого ще будеш організовувати. Я сподіваюся, що в цей час десь і побачимося знову в нашій студії. Іван Пилипай, заслужений артист України. Щоб наостанок ще побажав нашим глядачам. Люди добрі, не впадайте в паніку, не читайте стрічку у Фейсбуці, бо там стільки всякого бруду. Готуйтеся до пасхальних свят, ліпше підіть посповідайтеся, помоліться за своїх дітей, би здорові, щасливі вернулися з заробітків додому, щоб вся родина була разом. А повірте, вибори пройдуть, все пройде, а все у нас буде добре в нашій країні, тому що у нас сама класна країна у світі. Ну що, ми експериментуємо, але жити треба далі. Ми на позитиві, так що все буде класно. Ну і продовжуємо. Далі на вас чекає відеоробота від нашого гостя «Закарпатське весілля». Давайте трохи нашого рідного колориту.